Ну, журналістика має почати розповідати, як вона робить те, що вона робить, як вона працює, як вона працює шерелами, як вона аналізує інформацію, і це має бути в онлайн-режимі. Інтернет-журналістика має... Тобто такі залаштункові речі розкривати трошки, так, інструментарій. Обов'язково. Так? Інструментарій, тому що просто люди розгублені, вони не можуть розуміти, в чому різниця між, знову ж таки, професійною новинною організацією, між Фейсбуком, постом у Фейсбуці. Їм треба почати це розповідати. І говорити відверто про роботу над помилками, про те, які вони... Там, якщо стаються якісь помилки, вони мають розповідати, що це за помилка, хто, як це сталося. І такий більш відвертий діалог з читачами вести. Тому що тренд у журналістиці майбутнього – це горизонтальні побудування, побудовування горизонтальних стосунків із читачами. Тому що ми втратили цей рол експертності, ми втратили монополію на поширення правди, на поширення інформації, на правду. І тому зараз ми маємо змінити свої підходи до роботи. Я вам поставлю ваше запитання до самої себе. Якою повинна бути журналістика в епоху постправди? І як ви зберігаєте довіру читачів, якщо який-небудь політик може назвати вас брехуном? Факти, факти, факти. Пояснювати людям, як ми робимо те, що ми робимо, як ми працюємо, і пояснювати це дуже математично. Тобто правда має стати математикою нашої роботи, тому що ми інженери суспільства, фактично ми інженери людських душ, а інженери мають дуже добре знати математику, а я думаю, що якраз таки математика журналістики – це правда і факти. Факти і з людяністю. В журналістику має повернутися людяність, які там дуже не вистачає.